Цьогорічно-різдвяних свят стартував, а відповідно розгорнулась торгівля зеленими насадженнями. А саме ялинками та соснами, що є незмінним атрибутом зимових святкувань. Цей процес не повинен відбуватися хаотично, адже є відповідні норми і правила для здійснення такої торгівлі. Тож відповідні служби сміло розпочали роботу щодо контролю за законністю продажу зелених красунь. Представники відділу торгівлі екологічної інспекції та поліції вийшли на спільну перевірку місць, де здійснюється торгівля хвойними деревами. До нас звернулося на вчорашній день 5 фізичних осіб підприємців, які просили затвердити їм місця здійснення роздрібної торгівлі хвойними деревами. Вчора вони отримали на підставі рішення виконавчого комітету і також витяги із торгової комісії отримали дозволи. В понеділок вони заключать договори пайової участі в утриманні об'єкту благоустрою. Сьогодні спільно із колегами провели рейд. Що можемо сказати? Ну, незаконних точок поки що здійснення торгівельної діяльності хвойними деревами ми не виявили, тому що ці підприємці, які звернулись, вони в цих місцях і здійснюють діяльність відповідно до прописаних місць в рішенні виконавчого комітету. Поки що комісія здійснила перевірку з профілактичною метою. Підприємців, які б здійснювали торгівлю без належних документів, зокрема біля центрального ринку, не виявили. Тих же, хто не є підприємцем, а прагне торгувати виробами з хвої чи гілочками цих дерев, наполегливо просили зайти на територію ринку. Проблематика заключається в чому? Саме в тому, що для заключення договору пайової участі в утриманні об'єкту благоустрою необхідно, щоб людина була фізичною особою підприємцем, тому що є певний вичерпний перелік документів, які потрібно надати для заключення договору пайової участі. От якщо людина являється просто фізичною особою, вона на сьогоднішній день відповідно до чинного законодавства не має права заключити договір пайової участі. І такі люди, фізичні особи, вони мають здійснювати підприємницьку діяльність лише на визначених територіях, місцях, це на ринках. Перевірки, рейди у період святкових днів будуть проходити на постійній основі, запевняють працівники поліції. В разі виявлення порушень будуть складатись адміністративні протоколи відповідно до різних статей Кодексу України про адміністративні правопорушення. Та винні особи будуть притягнені до відповідальності. Смілянським відділом поліції будуть проводитися профілактичні заходи із 16.12.2020 по 07.01.2021 року, які будуть спрямовані на забезпечення профілактики з приводу несанкціонованої вирубки дерев та незаконного продажу хвойних насаджень. Протягом профілактичних заходів будуть здійснюватися різні види профілактичної роботи, тобто перевірка транспортних засобів з метою перевезення деревини, також перевірка ринків з метою незаконного продажу або отримання ялинок, хвойних насаджень, перевірка дозвільних документів, де були куплені ці ялинки, бірки, радіологія і тому інше. Напередодні комісія також виїжджала до магазину АТБ, що в мікрорайоні Богдана. Там підприємець здійснював торгівлю без дозволів, тож на нього був складений протокол. Наступного дня комісія пересвідчила, що його вже під магазином не було. Проте біля Шевченківського ринку поряд із підприємицею, що оформила офіційні дозвіл на торгівлю хвойними деревами, перевіряючи виявили і порушника. Відділ торгівлі, інспектор благоустрою, міська рада, відділ поліції. Які документи є на вашій прикраси ялиночки? Накладні товарно-транспортні. Показуйте. Скажіть, будь ласка, чому ви не звертались до нас у відділ торгівлі з заявою щодо надання дозволу на розміщення торгівлі ялинками? Чоловік пояснив, що не є фізичною особою підприємцем, а відповідно і не може офіційно взяти дозвіл на торгівлю. Хоча на самі деревця всі документи у нього є. Таку свою відчайдушність пояснює тим, що потрібні гроші, лікує тяжкохворого близького родича. Та будь-які причини не дають права порушувати законодавство, наголошують перевіряючи. За торгівлю у невизначених місцях порушення правил торгівлі – це 155 стаття адміністративного кодексу передбачає накладання штрафу мінімальне від 17 гривень, максимум до 170. Торгівля з рук у невстановлених місцях, це складає у нас відділ поліції, 160 стаття передбачає також від 17 до 170. І порушення правил благоустрою, це 152 стаття адміністративного кодексу, передбачає від 340 гривень до 1200 гривень.
Попередньо на засіданні виконавчого комітету було прийнято рішення про визначені місця, де дозволяється торгівля ялинками і соснами. Тож всіх підприємців, що прагнуть реалізувати новорічні деревця, просять звернутися за дозволами у відділ торгівлі. Під рішенням виконавчого комітету передбачено такі місця. Це вулиця В'ячеслава Чорновола, де ми безпосередньо знаходимося. Це напроти магазину «Господарочка», напроти магазину «Нашого краєва», перед входами в центральний ринок. Місця на парковці біля напроти магазину «Сріблянка», перехрестя вулиці Телеграфної, вулиці Тараса Шевченка. Ось ці місця офіційно затверджені рішенням виконавчого комітету. Сміляни, які хочуть придбати зелене новорічне деревце, закликають це робити лише на цих офіційно затверджених місцях. Тут запевняють представники комісії, у підприємців є дозвільні документи на ялинки, вони мають бірки та перевірені на радіологію.